У Запоріжжі слідчий поліції замовив убивство. Кого і за що хотів прибрати правоохоронець, розкажуть мої колеги. Ця історія сколихнула все місто. Слідчому ось цього Шевченківського райвідділу поліції інкримінують замовлення вбивства. Затримали його просто на парковці райвідділку у його ж машині. Руки за голову! У такий спосіб правоохоронець нібито хотів помститись за ображеного брата. Через посередника, одного зі своїх знайомих, слідчий почав шукати виконавця злочину. Для попередження скоєння особливо тяжкого злочину оперативники підвели до замовника умовного кілера. За вказану роботу правоохоронець обіцяв кілеру винагороду у сумі 4 тисячі американських доларів. Співробітники СБУ зімітували вбивство жертви. Як доказ, надіслали замовникові декілька фото з місця злочину. Після того, як підозрюваний перевірив інформацію в поліцейському зведенні і розрахувався з виконавцем, його затримали на очах практично всіх співробітників райвідділку. Однак ті про свого колегу ні пари з вуст. Я вам одразу можу сказати, що на всі запитання може тільки інформацію надати ЦОС. ГУНП – це відділ зі зв'язку з громадськістю. За кілька метрів від райвідділку поліції спіймали посередника, який підшукував кілера для слідчого. Щодо особи самого поліцейського відомостей небагато. У внутрішніх органах працює лише декілька років. Примітно, що трохи більше, ніж рік тому, СБУ вже навідувалася з обшуками до цього райвідділка. Тоді правоохоронців підозрювали у фальсифікації кримінальних справ та перевищенні службових повноважень. Чим усе закінчилось, невідомо й досі. А ось нинішнім фігурантам тепер загрожують чималі терміни ув'язнення. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Запоріжжя.